До нашого ефіру долучається Максим Козицький, голова Львівської обласної військової адміністрації. Пане Максиме, ми вас вітаємо у нашому ефірі. Вітаємо. Вітаю. Пане Максиме, розкажіть, будь ласка, яка нині ситуація у Львові і що зараз відбувається на місці, куди влучили уламки ворожих ракет? На даний момент і надалі розбираємо завари, задіяні всі сили Державної служби надзвичайної ситуації, екстреної медичної допомоги. Надіємося знайти живих людей під уламками будинку. Пряме втручання російського калібру просто в будинок, де жили люди. На жаль, зараз на даний момент четверо загинувших, 32 людини постраждали, 13 госпіталізованих. І надалі ми теж шукаємо ще людей, тому що думаємо, що і надалі під завалами можуть бути люди. Крім того, пошкоджено близько 50 автомобілів, 30 будинків, вибиті десятки тисяч вікон, майже 11 гуртожитків, двох навчальних закладів постраждали, де проживали внутрішньо переміщені люди, на жаль, вони не постраждали. Дитячий будинок номер 1 у місті Львові, а також санітарна школа, санаторна школа. А щодо уражених об'єктів інфраструктури, чи можете ви розповісти, що це за об'єкти, в якому вони стані? На даний момент, якщо брати про пошкодження, це будинки. Основний удар був заданий у цьому будинку, який ви зараз бачите. Там це у вигляді підкови. Один будинок майже повністю зруйнований, всі перекриття, і постраждало ще біля нього критично 6 будинків. Наступні об'єкти, які посилають, це підстанція, яка знаходиться недалеко від цього будинку, в цьому районі в даний момент немає світла. Працівники обленерго роблять все можливе, щоб світло подали наступні години. Це основні пошкодження, які були завдані. Пане Максиме, скількох людей шукають, скільки орієнтовно можуть залишатися іще під завалами? І що, власне, говорять рятувальники, скільки їм треба часу для того, щоб максимально швидко розібрати завали? Сьогодні до кінця дня всі завали будуть розібрані. Якщо ми говоримо, пошукаємо, на даний момент ще одна сім'я не виходить на зв'язок, тому сподіваємося, що ми їх знайдемо живими. Люди, які постраждали, ви сказали, що 13 госпіталізованих, у якому вони стані? Середньої важкості. Дякуємо вам за інформацію. Максим Козицький, голова Львівської обласної військової адміністрації, розповів подробиці наслідків російського удару по житлових будинках Львова.